Що ти комісія? Ми їх били вже через кого. Я не питаю, слухайте комісію. Дайте всім, що треба. Питання буде. Ні? Саме на проблемі. Хто за? Що? Ваші фотографії відповідні, так? Добавили бізнес, так? Він каже, ні на що, відкриває йому на дочку. Все, комісія поведена. І так дуже нормально. Він так відкриває, каже, дивіться. Що була, міліції краще. А не бігай, ми тут пропишемо. Вода.